У Святошинському районі уламки російської ракети впали на складське приміщення площею 700 квадратних метрів. Там сталося займання, також горіли 4 автівки, а на станції метро Святошино частково вибито скло. Біля підземки загорілися кіоски, частина понівечена від вибухової хвилі. Їхали на роботу вранці, побачили дим, ми їхали з окружної, і я вже так по розстоянню вже зрозуміла, що десь прильот був. Ну, приїхали, побачили, двері відкрили, а тут ось таке. Все пошкоджено, потолок, світла немає, обладнання, я не знаю, працює чи не працює. Ну, прибираємося. Зривна вона йшла з об'єкту, не буду казати з якого. І магазин, який відкрили, там дуже неприємна ситуація. Всередині все шкереберть. Багато ще закрито, зараз люди прийдуть на роботу і будемо дивитися. Ну, дивлячись на цю картину, думаю, що там трохи роботи є. Але ніхто не пострадав, то головне. У Голосіївському районі столиці уламок ракети впав на навчальний заклад. Там частково зруйнована котельня. В будівлі посипали стіни та частина даху. Крім того, за даними ДСНС, у Шевченківському районі пожежники ліквідували загоряння на площі 400 квадратних метрів. Триває зараз розбір конструкції. Екстрені служби працюють і в Солом'янському районі міста. По допомогу до медиків звернулося двоє дорослих. Одного із них шпиталізували. Про це повідомив Кличко. Це моє приміщення, я тут з документами працюю. Робоча кімната. Що там зараз, розкажіть? Там повно диму і воні гарі повний. Тобто дихати вилетіло зразу, бо дихати просто нема чим. Відкрили вікно. Також у Києві постраждала будівля ісламського культурного центру. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Будівля належить духовному управлінню мусульман Автономної Республіки Крим. За словами Чубарова, обійшлося без постраждалих, утім будівля потребуватиме значного ремонту.